Чтобы не кинуло просто забрать. Да. Записывает уже. Привет, поставьте. Чтобы было видно. Видно. Все, где там записывает. Слушай, качество было видно. Я вообще ничего не записывать. Вот я записываю. Так, я генерал. Супер.
Обратите внимание, что меч не уходится в сторону. Да, это тоже ту разминочная траектория, которую мы делаем. Вот. Просто вы уходите с центральной линии атаки. Но нет движения, когда вы открыты. Движения нет. Меч перед вами всегда. Самая короткая амплитуда
одружно, сильна позиція. Зверніть сьогодні увагу на те, що задня стопа впирається на тебе. Цілий день від задніх стоп. Рівномірно. Вага вашого тіла на правій і лівій стопі. Come on in. Тихо. Сумати до свіч. Ейш. Бі. Хан. Чі. Бо. Ажве. Go! Right.
Вийшли з приколони. У нас немає сертифіката. Чисто. Говорю вас, має шлюху. Дивіться зараз. Дві! Раз! І один шлюху. Up.
Thank you.
Наша атака, а ее ритмочка.
Thank you.
Ямай, стой за! Выходим, туда сыпаем. Будачка, питание на сыпь. Маре, куда я ри? Продолжу это предаем. Была сказать, ри, где мой сына, кажется, я не. Пошли! Сирийку, можно вас на секундочку? Я сейчас нажал бы, но... А, то у нас сейчас записывают в Украине. Супер. Как все записали? Супер, я тут. Веди до второго. Да? Чужуйся. Thank you.
Thank you.
Яме, Сеза! У вас виходить не спускає. Yeah.
Говори. Подарій. Дякую. Будь ласка, Сумпає, покажіть нам наступну техніку. Атака. Хід ліворуч. Правіч. Thank you.
Екранчик дрыхает. О, где? Чуть-чуть. Что, лучше выключить? Да. Попробуй выключить. Вроде яркости хватает. А? И вроде яркости хватает. Хорошо, не достаточно. Ну, ладно. Я забирав, вони внутрі.
внутри в мешочку. Упаковал. Thank you.
Вот
После его блока блокируйте его руки. Успел. Снимай, снимай.
Ну, це сам. А є? Thank you.
так? Прямо сюди. Ходиш сюди, де вже немає письмо. Ну ти зараз не закрив. Ти повно вважався. Чи ні, так? Hey!
Дві стопи. Рівномірно. Ваша вага на правій на лівій стопі. Задні п'яточки сильно потужно впираємося до мене. Наша опора, від якої ми будемо рухатися вперед. Центральна лінія, довернули таз. Сильна позиція. Море! Давай, рій! Раз! Привилися в порядок, стали звідти наші пасків. Старші з цього боку. Ми на місці стали, потім назад, тракувалися. Давайте робимо ще крок назад, щоб у нас було рівно, правильно. Мені вчора Олег дуже терапевтично сказав, що Нагано сенсей розказував, що класично в Японії татамі довжиною 1,80 м. Тут довжина 2 метри. І коли Нагано, він рекомендує ставати положення не таким чином пальчик, а п'яточки в лінії. П'яточки в лінії. Для того, щоб це заповнення. Тому що ми зараз якраз в цій ситуації, да? Якраз в цій ситуації. Ось я п'яточки не приїжджу. Питання? Приїжджу, то ось. Хорошо. Питання. Раз! Давай! Дані, рій! Раз! Водоріння, лице до шмана. Рік, раз! Будь ласка. Гіргер. Хай! Телепенко. Хай! Пушкар. Хай! Ганіші. Хай! Кубрієнко. Ріща. Хай! А, не маку, не прошу, не вийшли. Пушкар. Натарчук. Хай! Шевченко. Хай! Пашівки. Хай! Кушені на дорогу. Лівренко! Хай! Шумані! Хай! Сенсейні! Хай! У нас буде можливість займатися точно. Теми поки що переносити не буду, я планував її перенести на теми. Хай буде запасний варіант, добре? Там покажемо перегородку, там нічого не треба буде її питати. То, що ми положили, достатньо. Так, четвер починається новий сезон, 1 вересня. Так що, будь ласка, знову населене, включаємося. Так, що ще? Працюємо вашому графіку на сайті, вся інформація про подальше наше тренування є. Нагадую, що в нас буде поїздка до Львова. Ми готуємося десь вересня, почнемо вже точно, я буду зізвонюватися з Львовом, знавати, які там дати, будемо зробити вже посту. Ми будемо займатися цією справою, то більше безпосередньо. Семінар буде, я скільки шовно, так що, будь ласка. Також у нас буде в Україні семінар в Ялті, ці самі числа, так виходить? В СБ, 16-19. 14-19. Ті самі дні, по, просто в нас, я знаю, що Олег їде, Надя Мамеркіна теж буде. Я не їду. Коля, Коля їде, Пушкар у нас. Там можливо, що можна буде інформацію на базі, можна буде знімати. В СМС або свої деталі? Ні. Чи можна буде просто так поставити, щоб знімати? Штатів. Штатів немає? Можемо дати штатів. Штатів організує. Так.
щоб, ну, що там дуже важливо, перше це семінар з участю Іної сенсея, там буде там Такашима сенсея, я не знаю, чи це буде там, чи... Наган. А, Наган. Тут в Москві самого вищого світового рівня. Чи це час в Москві трошки раніше? А, це в Москві, так? До речі, тоді, тоді трошки раніше буде. Я маю на увазі, що в нас вже формується новий наш сайт. Новий наш сайт. Зараз є сувенір, що? Алло, сувенір. Да. Ти ж виїхав, так? Добре, пока. Молодець, пока. Що я маю на увазі? Нам для нового сайту потрібна теж ваша невеличка участь. Що я маю на увазі? З ним вже займається сайтом вже місяць, Сережа. Він просив, в кого є можливість, візьміть якісь маленькі такі статті. Він, наприклад, просить статтю там про страхування. Щоб просто зробити, знаєте, в цьому плані. Що значить стаття? Саме погане, що буває у світі, це коли люди один одного прийдуть статті, натихують в свій сайт і роблять сайт або тут. Це і неправильно. Просто треба в науковому світі, це називається реферат. Коли ви берете, дивитесь по сайту, які є інформації, наприклад, про коворочки, це все об'єднуєте в одну в одні ціни, робите якийсь аналіз, що з вами підказуєте. Якщо у вас є така можливість, є бажання творчості, будь ласка, напишіть. Може вам подобається там Кіргізей? Ні. Напишіть про нього, що ви думаєте. Кому хтось в мене просто є люди, які кажуть, ми стидаємося. Я кажу, псевдонім, псевдонім, псевдонім. Так що, будь ласка, давайте. А? Японським. Японським псевдонім. Так що, будь ласка. По можливості, то нам треба просто наповнити сайт, щоб вона була наша інформація. Така наша. Тому що дуже є показово, наприклад, на нашому сайті всі статті, де ми бачимо, відвідують, 2000, 3000. А є рубрика «СВС Деполіс». Ми зробили фотографію, там 32 тисячі. Тобто, да. Ну, да, тобто, нас відвідують. Тобто, ну так, тобто, що там... Так, тому що це наша інформація, просто нам люди запитують, як звезти Деполіс. Багатьом сенпай, як одні, ми взяли вже зняли по кадру, як його зав'язувати. І все, і це нам теж весь світ, як це зав'язує. Тому що дуже важливо. Та саме, давайте якийсь унікальний момент, ви щось розставите собі. Тому що у вас кожен є свої бажання, свої думки, так що робити. Зв'яжетесь з Сережою Жениця, зі мною. Ми сайт доповнюємо кожен день. І, якщо по можливості, я попрошу Полю Кожу, там Ісраву вилежу вже інформацію, щоб була у нього ссылка. Добре. Все, спасибо.